Благословение с мамой. Ты кто ж сидів так довго різав? Це не різав, це такі вони йдуть. Я її з каптями не зняв повний рост. Зняв я її з каптями. А можна мене випиш потім, як я прибираю? А це ти купив? Давайте вбок, давайте вбок таков. Таков, вбок. Вони не йдуть сюди. До нього приклади каптя. Ну дуже модня каптя. Давай, давай. А ти що, не модна що? Фродька таких не буду. А що, золота? Ти тронки не обдуваєшся? Ти за нього втіла. Галя, я ще прийду сьогодні до секлети. Давай, давай. З тої сторони. О, давай. А що, думаєте, будь? Я так, типу так. Ти сюди. Ні, я рукава. А на кого я дивлюсь? На Галю, конечно. На Галю. А хто на Галю? Ти там їжджеш. Ти не подивись. А чого ти дивишся? Так, отак. Так а чо звук прикрутився? А ну боже ж ти, ну ладно щось. Весель. Ну так. Або гроші віддавайте, або допомагайте. Музика за ваше здоров'я, да? І що ти робиш? Ми на два дубки. О, давай. Що? Ініціатива наказуємо? Ні, дві фотки. Ну тільки що все. Ну тільки дві фотки, давайте воно ж нашу. Стійте, ви, Стьопа, йди сюди. Сними її лежа саму. Вона лягла отако сюди лицом. Тихонечко, не треба. Не треба місяць зместити, щоб хай будуть уже. Сюди лицом. Ні, ну ми трошки... О, а дядь Льоня дав мені... Слухай, дядь. А як ти такого? Як дунути, так? Це камера, що так дунати, де тебе дуть? Ага, так дітей з залу виведі. Ноги такого. Дай мені дійте! Підніми! Броня лягли і просять. А давай, десь там А я так потіпав, а тако, дівчу. Ти сексу! Бодаю! А щастя такого класного. Галя Прокопов. Галя Прокопов. Це хорошо. Ні, та подожди, Галя стоїть. Галю хоче. Галю хоче. Так, броня тут. Получився мікс. А фальцей? Вермікс. А ножку? Ножку я не бачу. Пальці. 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 Так, давай. Давай. Лежи, лежи, лежи. А я отак, пальці на нас давай. Та пальці не лежи. Наташа, ти не покажи, коли лежи, а бай. Дивіться, аккуратно. Аккуратно. Ми його багнемо. Я в пусті. У мене стільки денег немає. Ваш! Вже по 50 років почне. А у мене пала. Дивчуку в цьому. Правильно, це я знаю. Плакати до цього раку. Так, так. Як? Так, давай. Я знаю просто, що... У мене муж з цієї сторони, мені треба з цієї сторони. Мушка, мушка, мушка. Улюблю. Та чого ти з цієї сторони? Так, все вони бігло, так ви. Кип'яток. Кип'яток. Кип'яток, кажу вам. А так то перший день, понял? Представлено, что еще. А ты так вот покажи, типа, вентилятор.
Бесплатно на свадьбе просили. За еду. За еду. А, да-да. Фотографа посадить за стил. Ты хочешь, чтобы еще раз посыпали вот эти шлычи? Не, я ничего не хочу. Все. Значит, все. Переходим. Свободно. Что свободно? Сам Мадалиман. Все это? Я все. Значит, все, кто сейчас невесту не фотографирует? Да, кто сейчас фотографирует? Кто будет раздеваться? Кто будет раздеваться? Вот так, с боярином. Давай. Нет, то поменяйтесь с боярин с дружкой местами. А то, что нет, я не вижу. Я с невестою хтила. То есть это не так. А ты такой? Ну давай, давай. А я прям загордилась. Ты за что? Сейчас. Ну уже хай так раз классным, а теперь тикай. О. Ага. Шлайка. У меня посмотрите, Коля. Ой! Я не фотографирую. Давай. Адоша, можешь ты фото? Не фото? Оль, Адоша, иди. Сейчас. Не ко мне, дорогой. Сейчас. Амелия, он уже ты фото? Я фото. Я уже с мамой фото. Кто будет нажимать? Так можно я фото? Ну и чё? Дураки, лесенка не додумаются построиться. Иди наконец-то. О. Ага. Вот так. Давай. Ну давайте так. Еще, еще. Виновата, мы еще. Наташечка, ну подивися таку туди, на шляпу їдеш. Все, вже поздно. Ми Ганеше, класно. Ти та Яше ж з вами не сподобався. Ні, діти. Я розумію, що не зробляла. Що шумовахують. Надо було ще Галю рядом поставити, щоб він тіпа на Галю дивиться. Все, йдемо тоді.